орбітальна шліфмашина починає свистіти. Знімаємо, прочищаємо тут від пилу. Тут у нас є підшипничок, ось бачите? Відкриваємо його. Свист такий, що неможливо не помітити. Вона свистить і призупиняється. Підщіплюємо голочкою. Піднімаємо оцю кришку, за якою підшипнички наші. І що у нас там? Геть сухі. Геть сухі. Розподіляємо по всій. Воно, в принципі, потім саме знайде вільні місця. Як варення на хлібчик так беремо. І щільно-щільно. І надягаємо взад. Це, до речі, недавно просто було запитання таке, воно по відео, там, заміна підшипника на орбіталки на Макіті. От, буквально вчора людина питала, що робить. Ось це робить. У нього, в принципі, взагалі зупиняється, я там написав. А ось такі роботи при свісті. І вона теж, і пригальмовує вона теж. Протираємо це діло. Вбираємо зайве. Все. Натягаємо назад нашу платформу. До речі, платформи. Недавно замовляв платформи. Думав на AliExpress замовити. Бо там у нас вони там 150, 140, а на Аліки 56, 60, 46 замовляю. І, коротше, за доставку. Бо терміново мені треба було, думав, одну взяти у нас. І поки там з Китаю приїде, то й це. Замовляю одну, там доставка $1.75. Додаю другу одиницю, да, тобто вони так, наприклад, одна, друга одиниця, ще $1.75 за доставку, ще третя одиниця, ще за доставку. За кожну одиницю окремо за доставку. Окремо за доставку. А як, а якщо вони в одній коробочці, то це ж одна посилка. Я щось не розумію, це такі нові правила на Аліки. І, коротше, відмовився, знайшов у нас по 110 гривень за 10 штук, якщо береш, то замовив зразу 10. Бо в мене, кстати, до речі, це класні пластини. Рідна на Макіті, може 3 місяці протягнула. Все, там ліпучки позлітали, коротше, непотреб якийсь. А ці чайна, 3 штуки я років 5, мабуть, юзав. Оце недавно з 3 штук, які я брав, а то й може більше. Остання вже полетіла, вже там чуть-чуть ліпучечки осталось, я вже спалив просто, показав, не можу показати. Майже повністю лиса була. І все одно працювала, все класно. Тобто я не знаю, чому Макіта такий непотреб робить у вигляді цього розхідника. Мабуть, щоб частіше брали. Коротше таке, ставимо, закручуємо.